Свічку пам'яті за жертв Голодомору українці запалили у Римі. В українській базиліці Свята Софія літургію та панахиду за жертв Голодомору очолив блаженніший Святослав, глава Української греко-католицької церкви. На молитві були присутні посли України та Польщі у Ватикані та посол нашої держави в Італії. Пам'ятаємо тих, кому в штучний спосіб відібрали право на життя. Пам'ятаємо мільйони тих, кому протягом багатьох десятків років відібрали право на пам'ять. Їхні страждання і муки замовчувалися. Їх не супроводжувала похоронна процесія до місць їхнього поховання. І таких місць ми сьогодні навіть всіх ще до кінця не знаємо. Над їхньою могилою ніхто не співав гімн «Вічная пам'ять». Ми, християни, коли когось проводжаємо із того земного життя до життя вічного, співаємо цей гімн два глибоких слова – «Вічная пам'ять». Цими словами християни ісповідують віру у Воскресіння, що немає сили людська злоба вповні відібрати життя у людини. Разом з блаженнішим Святославом та єпископами свічку пам'яті за жертв Голодомору запалили численні українці, які проживають в Італії, та ті, які приїхали на урочистості з України. Засвічуючи свічку сьогодні, у день, коли ми згадуємо жертви Голодомору, ми хочемо показати, що наша пам'ять про тих невинних людей, яких було замучено ні за що, вона не згасає. Вона так, як світло від свічки, палає і палає у кожному серці, у кожному домі, в кожній людині. І як ці незгасні свічки, які кожного року з'являються, вона буде передаватися з рук в руки, з душі в душу, серця в серце. Нагадаємо, зараз в Римі відбувається марафон пам'яті з нагоди 80-ї річниці Голодомору в Україні 32-33 років.